Подробиці чергової атаки окупантів з повітря по території України зараз дізнаємося у Юрія Ігната, це речник командування повітряних сил України. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаю вас. Подробиці нічного удару, який вже, я не знаю, який за ліком був з початку травня, але от Київська міська військова адміністрація повідомила, що по столиці це вже 9-й наліт був. Ну, ворог почав обстріли ще з вечора, так, близько 21-ї години. Кілька хвиль було цих атак, і кілька дронів було запущено, так, для проведення повітряної розвідки. Ну і відповідно пішли атаки з моря, з повітря і з наземних установок. Таким чином, ворог запустив, як я вже сказала, 30 крилатих ракет. Частина з них була знищена на Одещині, так, ну, на південному напрямку, скажімо так, були випущені з кораблів у Чорному морі. Це, як ви бачите, 6 крилатих ракет «Калібр». Також летіли ракети «Іскандер». Тут треба розуміти, що це «Іскандер-К», не «Іскандер-М». Це ракета «Крилата», які теж були знищені. Загалом 8 на південному напрямку. Ну і вже пізніше ворог підняв стратегічну авіацію. Це літаки Ту-95, Ту-160. Було загалом до 10 таких літаків було піднято і випущено понад 20 ракет повітряного базування. Маємо на сьогоднішній день ось такі результати. На жаль, результат протиповітряного бою, навіть коли він успішний, так, уламки часто треплять, не часто, а завжди падають на землю, і можуть бути і займання, і травмування, і, на жаль, є вже і в Одеській області і такі неприємні наслідки, це життя людей втрачено. Тому закликаємо ще раз усіх, навіть при успішній роботі БПЛА, все одно є серйозна загроза життю, закликаємо всіх берегти себе та своїх рідних. Пане Юрію, а яким був характер цієї нічної атаки? Чи відрізнявся він від попередніх? І, на вашу думку, скільки ще Росія буде продовжувати от такі масовані, ледь не щоночі обстріли усієї території України? Знаєте, робити прогнози – то справа невдячна. Нам треба посилюватись просто і очікувати від ворога різних неприємних сюрпризів можна. Але наша справа – посилюватись, отримувати від Заходу цю допомогу, яку ми отримуємо постійно. Особливість цієї атаки – це те, що, ну, не було цього разу застосування балістичних ракет, саме балістики, яка була попередній раз. Ви бачили, що були і аеробалістичні ракети, і ракети, які летіли по балістичній траєкторії. Цього разу ворог обмежився лише крилатими ракетами. Ось таким чином маємо такий от успішний сьогодні результат. Посилення нашої протиповітряної оборони закладено вже і німецька сторона обіцяла так, що вже буде надавати нам Айріс-Т комплекси. Також очікуємо і від інших партнерів, щоб, власне, посилювати нашу протиповітряну оборону не лише від крилатих ракет, а від балістики. Це комплекси САМ-Т, про які зараз багато йде мова. Ну і очікуємо все ж таки, ви бачите, що створення авіаційної коаліції, і сьогодні теж на слуху у всіх, ми розуміємо, що без літака, який забезпечить нам протиповітряну оборону, а здійснить винищувальне прикриття, результати будуть ще кращими, ми зможемо перекрити чимало напрямків на території України. Юрію, американська інформаційна агенція CNN з посиланням на джерела повідомила, що внаслідок нічної атаки росіян 16 травня було пошкоджено два компоненти системи Patriot, яка перебуває в Україні. Це генератор батареї і частину електроніки системи. Це CNN повідомила з посиланням на анонімні джерела. Ми також пам'ятаємо, що російське Міноборони виступило з заявою, що знищило фактично весь розрахунок системи Patriot. Якою інформацією про стан установок, які сьогодні перебувають в Україні, можете поділитися ви? Бачите, мені дещо, якщо чесно, дивно, чому на себе бере от, власне, інформацію американська преса висвітлювати. Ми, дотримуючись усіх, напевно, стандартів країн НАТО, ми кажемо, що в реальному режимі часу, вибачте, без коментарів, так? І тримали, ну, власне, цей без коментарів доволі таки протягом дня. Ну, поки вже американська преса з посиланням на певні джерела
видає ось таку інформацію. Я вчора вже теж у ефірі телемарафону теж казав, що Patriot знищити, ну, одним кінжалом, це нереалістичні взагалі речі. Якщо там і є певні ушкодження, то я думаю, що вони будуть відновлені, і Patriot працює, і, можливо, навіть працював і цієї ночі. Тому прошу всіх зберігати спокій. Протиповітряна оборона працює і буде надалі захищати усіх. Пане Юрію, Служба безпеки України викрила блогерів та заблокувала ці онлайн-камери, які засвітили роботу нашої ППО. А скажіть, на вашу думку, все ж таки знаходяться люди, які все ж таки знімають і викладають відео в мережу, попри ризик насправді себе наразити на небезпеку? Яким чином можна боротися? Чи треба взагалі відключати всі онлайн-камери під час повітряної тривоги? Можливо, відключати мобільний інтернет для того, щоб люди, ну, знімали, але не викладали це в мережу? Ну, дуже важко буде боротися саме, ну, велика кількість людей. Засоби зв'язку сьогодні, ну, є у всіх фактично, камери теж у всіх. Більше треба звертатися все ж таки до свідомості людей, говорити те, що не треба так робити, до чого це може призвести. Ну, про відеокамери вже, мабуть, багато сказано, так, що вже прийнято, вжито певні заходи для того, щоб, власне, ті камери, принаймні, які контролюються сьогодні владою, на які можна, власне, ну, вплинути, так, вже відключено, наскільки я знаю. Ну, цим займається і Служба безпеки, я думаю, і місцеві адміністрації, військові, вони прокоментують, можливо, що вже зроблено і, для, і які, от, власне, вжились заходи для того, щоб, ну, припинити, власне, в режимі онлайн постачати ворога інформацію. Юрію, впродовж останніх днів я спостерігаю в різних соціальних мережах, що під новинами про роботу ППО в Україні з'являються коментарі. Всі вони зводяться, ну, не всі вони, дуже багато з них зводяться до ідеї, що, мовляв, Київ закрили, а інші українські міста залишилися без захисту. Ледь не все ППО України сьогодні стоїть довкола Києва. І це наштовхує мене на думку, що цілком імовірно цим можуть займатися, в тому числі з метою провокації, пов'язані з росіянами сили, оскільки для них це дуже вигідна ідея. Тут навіть просто логічно подумати. Що ви можете розповісти про розподіл ресурсів ППО сьогодні в Україні і наскільки захищені інші українські міста в реальності, окрім Києва? Ну, бачите, ми не можемо розповідати вам, що дає захищено і які кількість засобів. Але дискусії, безумовно, небезпечні в плані інформації. Тому що, ну, люди зразу починають відповідно реагувати і так далі, і так далі. Це трапляється хвилями вже не перший раз. Тому треба спокійно до того відноситись. Військове керівництво, вище керівництво держави знає, де, кого, скільки і чим атакують. Стільки ударів, скільки взяв на себе Київ, ну, треба порахувати, так? Тому що Київ атакують найчастіше, а там, де б'ють найчастіше, треба більше захисту. Це очевидно і зрозуміло повинно бути усім. Те, що сьогодні на Одещині відпрацювали, теж, ну, на жаль, уламки впали, там є пожежа, так, ну, там служби працюють. Ну, але ж 8 ракет збито. Повітряне командування «Схід». Подивіться, який там напрямок роботи потужний. Там ідуть бойові дії на Донецькому напрямку, на південно-східному напрямку, на півночі країни. Там дуже серйозний вектор роботи, і там теж постійно працює протиповітряна оборона. Харківщина, північні регіони, повітряне командування центру, яке за Київ відповідає, воно ще відповідає і за північ нашої держави. Тому перекриватись будуть протиповітряну оборону там, де це найбільш необхідно, і розподіляти сили там, де це найбільш необхідно. У нас є дуже багато важливих об'єктів держави, стратегічних об'єктів, і треба це все перекрити. Україна велика, засобів мало. Попри те, що нам уже Захід надав багато систем, різних систем, номенклатур, ще от сам ті очікуємо, так, то із ППО фактично по типам озброєння, по номенклатурі дали все майже, так? Але ж кількість. Питання в кількості, його, те, що воно є, це добре, але потрібно потихеньку посилювати і озброюватись проти протиповітряну оборону, проти нашого агресивного сусіда. Як сказав Олексій Данилов, секретар РНБО, проти терористів і гопників потрібно, він розуміє тільки силу. Нам потрібна сила для того, щоб відбити агресію Росії. Дякую вам за інформацію. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України, був з нами на прямому відеозв'язку.